Негайно звільнити Нарімана Джеляла та братів Ахтемових закликав представник місії США в ОБСЄ. Ендрю Шепард під час виступу на засіданні Постійної ради у Відні заявив, що Сполучені Штати підтримують суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України, а також залишать санкції проти Росії. Ми не визнаємо і ніколи не визнаємо анексію Криму Росією. Як сторона, що підписала спільну декларацію Кримської платформи, ми підтверджуємо те, що Крим є частиною України. Ми приєднуємося до наших європейських та інших партнерів і підтверджуємо, що наші санкції проти Росії через Східну Україну залишаться чинними доти, поки Росія повністю не виконає свої мінські зобов'язання. Санкції через Крим залишаться чинними. Окупанти затримали братів Ахтемових та першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла 3 та 4 вересня. Вони звинувачують їх у диверсії на газопроводі у селі Перевальне Сімферопольського району. Через своїх адвокатів Асан та Азіз Ахтемови розповіли про погрози та катування у застінках ФСБ. Так окупаційні силовики вибивали в них зізнання у диверсії. У Меджлісі цю сфабриковану справу розцінюють як помсту Росії за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 вересня. Я вже сказав, всі ви наші